Це те, що вам ніхто не скаже і не підкаже. Ти повинен це сам зрозуміти. Спочатку розумом, а потім деякі навіть брати просили мене особисто, щоб я зробив звернення з цього приводу. Щоб мусульмани, які йдуть боронити і воювати, щоб вони думали про це. Що вони роблять? Намір має велику силу. Щоб звершити якесь поклоніння, як треба брати намір? Тобто, як зароджується намір? Що кажуть вчені ісламу про це? Прийняти намір, наприклад, що він дає талак своїй жінці. Але він не сказав слово талак. Ця розлука, вона відбулася чи ні? До нас доходить те, що деякі мусульмани боронять країну, але забувають про намаз, забувають про інші речі. Це вкрай неприємно. Це дуже неприємно, бо людина йде. Дорогі віруючі, Всевишній Аллах каже у своїй книзі «Ба'да а'удhu білляхі мінаш-шайтанір раджім» «Ман кана юриду л-хаята д-дунья ва зінатаха, нуваффі ілейхім а'малахум фіха ва хум фіха ла юбхасун». Хто бажає земного життя та його прикрас, тим ми відплатимо повною мірою за їх вчинки в ньому. І тут не будуть недооцінені вони. І після він каже: «Улаїка аллазіна лейса лахум філ ахіраті ілля нар, ва хабіта ма санау ва фіха. Ма санау фіха ва батилу ма кану я'малун». Вони ті, які не отримають у наступному житті нічого, крім вогню. Марні зусилля їхні нині і даремне те, що роблять вони. Таким чином, дорогі віруючі, сьогодні ми поговоримо про те, що є неким радаром для кожної віруючої людини. Променем світла, який направляє людину до того або іншого вчинку. Ми будемо говорити про намір, нієту. Є відомий хадіс, дуже відомий хадіс. Він в контексті гіджри, як ви все знаєте, переселення з Мекки в Ясриб тоді ще, в Медіну потім. «Іннамал а'малу бінніят». Воістину, всі вчинки вимірюються згідно наміру. Так сказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі васелям. І саме про цей хадіс вчені ісламу кажуть, що він є аслун азимун філ іслам. Дуже величайша основа в ісламі. Більш того, імам Шафі'і сказав про цей хадіс так же. ثُلُثُ الْعِلْمِ وَيَدْخُلُ فِيهِ 70 بَابًا مِنَ الْفِقْهِ. Цей хадіс, він є 1/3 ісламу. Уявіть собі. І в цей хадіс включає в себе 70 бабан, 70 глав, 70 тем фікху ісламського права. Імам Ахмад ібн Хамбаль, рахімахумуллах, сказав про те, що «Аслул ісламі аля талатат ахадіс». Основа ісламу, вона базується на 3 хадісах. Перший хадіс – це той хадіс, про який зараз йдеться мова, «Іннамал а'малу бінніят». Другий хадіс – це хадіс від Аїші, «Ман ахдаса фі амріна», той, хто про нововведення в релігії. І третій хадіс – це «Аль-халалу байїн, валь-хараму байїн». Харам є явним, і халяль є явним. І ви знаєте ці всі хадіси. І так, що є наміром в релігії іслам, в ісламському праві? Яке його визначення з точки зору мови, люгатан, і з точки зору фікха, ісламського права? Істилахан.
З точки зору мови, наприклад, Суюти каже про те, що це рішучість і інші вчені мови, що це є рішучість або бажання, інбіаthul qalb, або хвиля схилісті серця до того чи іншого вчинка. З точки зору ісламського права, його визначають намір таким чином. Це мета касдута, мета зробити якийсь богоугодний вчинок. Або мета такаррубан іля Аллах. Такарруб іля Аллахі Та'аля фі іджаділь фі'аль. Це мета наблизитись до Аллаха, роблячи той чи інший вчинок. Деякі вчені, наприклад, Аль-Байдауі Аль-Каді, каже, що це الإرادة المتوجهة نحو الفعل ابتغاء لوجه الله تعالى وامتثالا لحكمه. Цілеспрямоване бажання зробити певний вчинок ради лика Аллаха, ради задоволення Аллаха, виконуючи його накази. Тобто, більш-менш ви зрозуміли смисл того визначення того, що є намір. Таким чином, дорогі віруючі, намір, якщо узагальнювати для себе і визначити певні точки того, що є намір в ісламі, або це дуже важливо, і про це більш пізніше, у другій частині. Таким чином, дорогі віруючі, намір є таким своєрідним радаром, як я вказав в началі хутби, який направляє мусульманина до того або іншого вчинка. Вчинення добра або вчинення зла. Будь-який вчинок мусульманина, він крутиться навколо наміра. Намір є стержнем мусульманина. Віссю, тобто російською осью, віссю його вчинків, критерієм дійсності всіх його вчинків, будь-то це стосується поклоніння, бо ми знаємо, що шаріа – це два великих розділи. Айбадат, муамалят, поклоніння, взаємовідносин. Будь-то це поклоніння або взаємовідносини. Намір робить той чи інший вчинок мусульманина вірним, сахіх, або взагалі недійсним, батиль, з точки зору ісламського права. Завдяки наміру, дорогі віруючі, людина заслуговує на винагороду Аллаха Субхану Тааля, саваб, або взагалі її позбавляється і отримає покарання, айкаб мін Аллах. Намір, дорогі брати, стає причиною входу людини в райські сади, безмірної винагороди, які він отримує від Аллаха, який Ар-Рахман Ар-Рахім. Він отримує багато чого. Милість Аллаха. Або, навпаки, як ми казали. Він отримує також чистоту серця, любов людей, любов віруючих до себе. Як це намір про джихад. Той, хто має гарний намір, це зараз про наслідки наміру. Тобто він зсередини очищається, і зовнішні всі його вчинки, діяння, вони теж преображаються і становляться гарними. А якщо його намір зсередини, він дурний, мерзотний, то його вчинки всі становляться дурними та мерзотними. Намір, дорогі віруючі, має велику силу. І ви всі знаєте про хадіс, я його не буду приводити зараз, він дуже довгий. Про хадіс, коли 3 віруючі залишились в печері і не могли оттуда вийти, бо камінь перегородив їм. І вони тоді почали
просити Аллаха, використовуючи або пам'ятаючи свої наміри. Я зробив то, о Аллах, я зробив то-то, то-то. І якщо я зробив то-то заради тебе, то допоможи нам. Таким чином, цей хадіс, який ви всі знаєте прекрасно, а хто не знає, хай прочитає. Намір вчинків має велику силу. Щоб звершити якесь поклоніння, тепер питання, да? Як треба брати намір? Тобто, як зароджується намір? Що кажуть вчені ісламу про це? Вчені ісламу, вони всі в один голос кажуть про те, що місце зародження наміру – це серце. Намір зароджується в серці. Тобто, не є обов'язковим, щоб прийняти намір, здійснити щось, виговорювати його, висловлювати його. Наприклад, я хочу прочитати намаз. Да? Не треба казати «Навайту лілля іля ахірігі» про це. Досить того, що ви цього побажали в своєму серці. Але якщо ви це скажете, якщо це прибавить вашій рішучості, фаля бa'са фігі, то немає в цьому нічого дурного. Щоб ви розуміли, деякі вчені настільки скрупульозно, дотошно до цього відносяться, що вони розділяють намір щодо, якщо ми кажемо про поклоніння, щодо того, що є предметом наміру, яке поклоніння. І там є дуже така тонка градація. Тонка градація, яка стосується вуджуб таїн, тобто деякі види поклоніння, досить того, що мусульмани, наприклад, хадж, да, він собі побажав зробити хадж і все, це досить. А якщо ми кажемо про намаз або сиям, то він потребує визначення наміру. Вуджубан ва таїн, того, що це намаз обов'язковий, не нафіля, і таїнан, що є конкретний намаз, який він хоче зробити. Або сиям, або піст, що він поститься обов'язковий, вуджубан, конкретизує в своєму намірі. Піст – це не є нафіля, який додатковий піст. І він конкретизує, який саме день, наприклад. От така навіть є деталізація. Ще важлива річ в контексті мови про намір. Чи є намір обов'язковою умовою для звершення того чи іншого вчинку? Або стовпом. Вчені ісламу, вони мають з цього приводу різне бачення. Дехто кажуть, що це є обов'язкова умова, дехто кажуть, що це є стовп. Дехто каже, що це є і умова, і стовп. Яка різниця між умовою, шарт, і яка різниця між рукном, стовп? Умова – це те, що йде до здійснення якогось вчинка. Наприклад, ви хочете зробити намаз. Умовою шартун ліс-саля сахіха для правильного здійснення намазу – це що? Чистота тіла, чистота міста і чистота одягу. Є вуду, ви обов'язково приймаєте вуду, тому це шарт. А дехто каже, що воно є рукн. Чому? Тому що, коли ви робите щось, ваш намір повинен бути постійним. І це особисто стосується поклоніння. І тому деякі вчені кажуть, наприклад, якщо ви поститесь в Рамадан, да, і в якийсь день вам стало погано, наприклад, ви нічого не з'їли, але не попили, але ви прийняли намір, що ви зупиняєте свій піст, тобто все, не поститесь далі. Але сталося так, що вони знайшли щось попити і поїсти,
ваш пост вже не дійсний, тому що ви прийняли намір його порушити. І тому деякі вчені кажуть, що він є і рукном, і шартом. Аллаху а'лам, що в деяких видах поклоніння він є дійсно і шартом, і рукном, і умовою, і стовпом, а в деяких не є так. Тепер є поняття іхляс ва нія. Галь фігіма фарк. Є різниця між наміром та іхлясом, очищенням релігії. Так є. Намір, кожний іхляс включає в себе дійсний намір, вірний намір. Через намір, дорогі віруючі, ми розділяємо поклоніння від звичних вчинків та відокремлюємо одне поклоніння від іншого. Це те, що мають на увазі вчені, коли кажуть про те, що намір – це відокремлення в бажанні здійснити щось, предмет, тобто конкретний вчинок, намаз, сала, іля ахірігі, та об'єкт, тобто Аллах, ма'буд, Аллах – об'єкт цього бажання. Якщо наші наміри при здійсненні поклоніння будуть без іхляса, то вони будуть прийняті чи ні? Питання. Несе шкоду відсутність іхлясу наміру або ні? Обов'язково вони несуть шкоду, але там дуже є теж деталі і розділення. Якщо це шіркун хафій, це дволиччя, коли людина щось робить, особливо це стосується поклоніння. Наприклад, читає намаз, встав, читає намаз. І він робить намаз не ради Аллаха, а ради того, щоб люди побачили, що він робить намаз. То його вчинок без іхляса він не буде прийнятий. Але в цьому теж є деталі, і про це трохи пізніше. Але однозначно те, що якщо іхляса нема, то цей вчинок він страждає. Але буде він прийнятий чи не буде прийнятий, там є конкретизація та деталізація. Як позбутися рія? Рія в поклонінні, дволиччя в поклонінні. Що раджуть вчені іслама, салафу салих, про це? Чому взагалі людина впадає в цей гріх? Дволиччя, рія, аль-мура'a – це гріх. Чому? Спочатку треба зрозуміти це. Людина впадає це по певних причинах. По-перше, коли він полюбляє ель-джах ус-султа, коли він полюбляє владу, і вплив на людей, і авторитет свій, і визнання своє, ім'я своє і тому подібне. Якщо він хоче, друга причина, трохи менш, якщо він хоче, щоб його похвалили. От він хоче, тобто його нафс хоче, нізменна душа. І він щось робить, щоб його похвалили. І третє, він боїться, у нього є страх, що його почнуть критикувати. І тому він може робити щось з ліцемір'ям. І як цього позбутися? Що раджуть вчені? Про це каже імам Ібн Аль-Кайїм, рахімахуллах, він радже читати Коран. Більш читати Коран. Бо читання Корану позбавляє низменну душу від всього цього. Він також радже не робити гріхів. Тобто максимально стримувати себе від заборонених вчинків ісламу. Іджтінаб аль-махарим. А також він радже робити якнайможна більше богогодних вчинків. Тобто це як тренування себе, тренування своєї душі та тіла. Треба брати намір для кожного вчинку або ні. Які види намірів є. Для кожного наміру
для кожного вчинку треба брати намір, дорогі віруючі. Але деякі наміри, вони є, як каже про це Ібн аль-Усаймін, рахимахуллах, «Іннага мусахіха ліл'амаль», тобто без цього наміру дія не буде вірною. Але деякі наміри є ніятуль ма'муль лаху. Це більш стосується іхлясу, да? Це більш стосується богобоязливості. І про це трохи пізніше, бо там є дуже важлива деталізація. Дуже важлива насправді, особливо коли ми кажемо зараз про війну, про джихад. І про це вже була хутба, про види намірів в джихаді. Щоб ви розуміли для себе, як це сегрегувати, да? Як це відокремлювати, як це контролювати. Бо це насправді може контролювати кожна людина сама за себе. Це те, що відбувається в серці людини. Це те, що вам ніхто не скаже і не підкаже, що у тебе вірний намір або ні. Ти повинен це сам зрозуміти, спочатку розумом, а потім відслідкувати це в своєму серці і все поставити на свої рідні полиці. А потім ще, щоб боротися за своїм нафсом, низменною душою, щоб, не дай Аллах, впасти в великий гріх. Інший важливий вопрос, питання. Чи мають слова во взаємовідносинах без наміру, який хукм вони мають? Тобто, людина може прийняти намір, наприклад, що він дає талак своїй жінці. Але він не сказав слово талак. Ця розлука, вона відбулася чи ні? Ні, вона не відбулася. Тому що шаріат ісламського права, він базується на тому, що є очевидним, явним. Або людина, наприклад, вона подумала, він подумав про це, все, я продав цю машину або цей дім такому-то. Відбулося це? Ні. Воно потребує конкретних дій. І якщо є конкретна дія, конкретне висловлення, слова, наприклад, я продав тобі дом. Це дієслово в минулому часі, то це сталося. Але якщо висловлення не було прямим, а косвенним, да, як то кажуть в російській мові, то знову ж вчені кажуть, наприклад, про непрямий талак. Він дійсний або не дійсний. Тут треба дивитися на намір. І тут кади або муфтій питає того, хто дав талак, що ти мав на увазі, який був у тебе намір і тому подібне. Воістину в день джума, дорогі віруючі, є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви. І я прошу Всевишнього, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину вся хвала, вся слава належить лише тільки одному Аллаху. Лише Його ми вославляємо та прославляємо. Лише Його ми молимо про допомогу. На Нього одного ми уповаємо. Кого Аллах наставить і поведе прямим шляхом, ніхто вже не введе в оману. А кого Аллах введе в оману, вже ніхто не поведе прямим шляхом. Я свідчу, що немає Богу, крім одного Аллаха. Я свідчу, що Мухаммад – його раб та посланець. Таким чином, дорогі віруючі, Аль-Фудейль ібн Айяд сказав, пояснюючи вчинки людей, коли його спитали про діяння, про самий ахласуль амаль, про саме такі вчинки, що більш є самими іскренніми і самими вірними. Да?
І він це пояснив таким чином. فقال إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل. І це дуже важливо, ці слова. Воістину, якщо діяння є чистими, іскренніми, إذا كان خالصا ولم يكن صوابا, але невірними, тобто здійснені вони невірно з точки зору ісламу, лам юкбаль, вони не приймаються. وَإِذَا كَانَ صَوَابًا وَلَمْ يَكُنْ خَالِصًا, і навпаки, якщо вони здійснені вірно, але вони не є халіс лілля, да? Вони не є іскренніми, чистими ради Аллаха, лам юкбаль хатта якуна халіса. Вони теж не приймаються до тих пір, поки не будуть щиро здійсненими ради лика Аллаха, ради задоволення Аллаха. Фалхалісу макан Аллах вассавабу макана аля сунна. Фалхалісу, щиро здійсненими діяння є те діяння, об'єктом яких є Аллах субхану ва тааля, задоволення Аллаху. Вассавабу макана аля сунна. А вірно здійсненими є ті вчинки, які відповідають сунні пророка, саллаллаху алейхі вассалям. І зараз дуже важлива деталізація, про котру я вам казав раніше. Якщо у людини є дволиччя в тому чи іншому вчинку, приймається чи вчинок або не приймається. Тут дуже важлива деталізація. Якщо вчинки людини є явно та дволичними, тобто якщо ми кажемо про ліцемірів, аль-мунафікін, які впали в великий ніфак, які є великим куфром, то однозначно вони не приймаються. Тому що вони взагалі в куфрі. Тому що в основі своєї, всі вчинки, в основі своєї вони не мають об'єкта поклоніння. Вони робляться, як це було при пророкі Мухаммаді, саллаллаху. Вони робляться не ради Аллаха, а ради якихось інших цілей. Але якщо цей ніфак, він не є ніфаком великим, і в основі своєї той чи інший вчинок мусульманин здійснює раді Аллаха, а потім в цей вчинок приміщується інший намір, то тут деякі вчені навіть між собою спорять, да? Приймається чи не приймається. Вірним є те, що буде перевагати. Але це вам ніхто однозначно не скаже. Це те, що відбувається в вашому серці. І це те, що проходить в хадісах, що це або атарах, що це є великий джихад. Муджахадату нафс. І це постійний процес. Тобто в основі своєї мусульманин, у нього благий намір, але потім в процесі того чи іншого вчинка, в його намір, бо його низменна душа, да? Завжди він може впасти в гріх, його іман може просісти, щось інше може відбутися, і в цей намір примішується щось інше. І тут важливо, щоб він це помітив, зупинив, поборов свою, подолав свою низменну душу і очистив свої наміри. І Аллах А'лям, тоді його ізначальний намір буде прийнятий. І вчинок його буде прийнятий. От така є дуже важлива деталізація. Дорогі брати. Таким чином, дорогі віруючі, намір в нашій релігії, в ісламі, це дуже важлива річ. Це дуже велика основа, як казали про це вчені ісламу. І це дуже важливо сьогодні, саме зараз, коли мусульмани гинуть там, на фронту, щоб їх намір відповідав. Деякі навіть брати просили мене особисто, щоб я зробив звернення з цього приводу. Щоб
мусульмани, які йдуть боронити і воювати, щоб вони думали про це, з яким вони наміром йдуть, що вони роблять. Бо до нас доходить те, що деякі мусульмани боронять країну, але забувають про намаз, забувають про інші речі. Це вкрай неприємно. Це дуже неприємно. Бо людина йде, ризикуючи своїм життям, і він може загинути в будь-яку мить. Особливо там. І треба завжди очищати і думати про це. Бо ти будь-яку мить можеш предстати перед Аллахом Субханаху ва Та'аля. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.